треба скоріше закінчити всю свою роботу і раніше лягати спати. Адже завтра день Святого Миколая. Він, напевно, зі своїми янголами вирушає на небесні колісниці в дорогу, на землю, щоб зустрітися з чемними і добрими дітьми, яких він дуже любить і всім приносить подарунки. Чекаючи на нас. О, дуже погана дорога зі Львова. А ще вітер, завірюха. Відкрийте свою книжку «Ангели» і прочитайте, що просили у мене Оля, Марійка і Петрик. Чи варті вони на похвали мої подарунки? Нічка та я нученька казкова. Ходи, щораз загадково. Тільки раз у році нічка ця буває, коли Миколайко далі посилає. Так, святий, ми прийшли тобі сказати, що не всі ці діти заслуговують на твою ласку. Вони не отримають сьогодні подарунки, а тільки різки, бо вони наші. І в чим ці діти провинилися? Не слухають своїх батьків, не слухають учителів, не вчаться. Ваші прохання і молитви, дорогенькі діти, дійшли й до мене. Звертаюся до вас проханням. Учіться, діти, пам'ятайте слова нашого великого поета Тараса Шевченка. І чужого навчайтесь, свого не цурайтесь. Слухайтесь родичів і батьків, тата й маму. Любіть свій народ, свою Україну і будьте її рідними братами і сестрами. А тепер іду в інші міста, бо чекають мене чемні дітки.